Your pride will be your downfall. Pain cleanses the soul. Вносьте. Your hubris amassed a debt you cannot pay. Confess your sins, lest they consume you. Did you think you could win? Забирай. Біжимо. Угу. О, четверта. Pain cleanses the soul. Your hubris amassed a debt you cannot pay. Confess your sins, lest they consume you. Grimoria, rid my castle of these pests. Всі хіли, знімайте стаки, Бедмен. Взагалі всі? Всі хіли, так. Вже індивідуально знімаємо. Зараз буде боляче. Побігли. Crawl to me on your knees. Surrender, and I will grant you a merciful end. Glory to the master. Всі встигли. Servants, remove this refuse from my sight. До порталу. Одразу повертає боса в сторону дуадів. Можна до двох одразу. Угу. Ні-ні-ні, не в мілії, не в мілії. Я мав на увазі одного мілішника, другого ренджа. Тобто, ну. А. Філ, не треба там його танкувати, ну, тобто... Він достає ніби з сторони платформи. Добре, б'ємо, б'ємо. Міняємося. Портал. Просто ти розумієш, зараз у нас дуже велика дистанція треба робити на портал. Mm-hmm. Не всі встигають. Назад всі. Всі назад. I will cut you down. Grimoria, carve screams from their... Бачу, він достає, навіть з порталу достає по комбо. Біжимо. Бластика, я повернуся, тебе ресну. Ви їх не ресаємо. Scream for me. Вибрав. Ти ж могла в портал зайти швидше. Grimoria, carve screams from their... Комбо, обережно, під ноги дивимось. Scream for me. You will perish together. Портал всі.
назад. Нам треба адів вбити. Останнього ада. Повертай його до ада обличчям. Ну треба цього рандомного танту робити. Ніхто не стоїть перед босом, Джон. Не стій перед босом. Та я спиною взагалі до нього. Ага. Scream for me! Remonia, massacre these. Комбо, обережно. Під ноги дивимось, но отримаємо цей дебаф. Cabal, feast upon these meddlers. Молодці. Наступні ади. Біжимо до західної платформи. Scream for me! Після притягання, після притягання, після притягання. Побігли. Західна платформа, західна. Ну хто портал? Ну я ж попросив. Філ, Евер, ну де ви стоїте? Ми адів б'ємо, ми не наїздаємо вже ці портали. Комбо. Далі адів чи боса? Можете повернути його в сторону адів, щоб він кив робив. Але бити боса. Остання фаза. Зливайте зараз адів. Боса можете вести в адів. Коли БЛ. БЛ вже має бути. Не стійте перед босом, ніколи. Філ, тебе відкинено, стій на краю платформи, будь ласка. Стій по центру доріжки, стій. Ніколи не стій на краю платформи зараз. Евер, не танкуй боса в рейд. Від рейду. Тримайте CR на танків чи хілів. Ви маєте встигати по ДПСу. З цим виходьте. Комбо. Під ноги дивимось. Є ще БР. Тримайте на танків. Відбігли. В іншу сторону. Там і залишається. Чим далі, тим менше урону. Так. Там можете залишатись, не треба бігти назад, це трата часу, марна. Комбо, під ноги дивіться. А ні, це край платформи, це конус, з конуса виходьте, з конуса, пардон. Евера підніміть. Він що, впав? Вже сейво закінчилось. Евера підніміть, швиденько. Бийте, ви встигаєте, не панікуйте. Так, Філ, правильно, Філ, відводь його туди, щоб більше місця було, коли можна було відбігти. Під ноги дивіться, комбо. Я не знаю, бабл юзай евер чи що. Знімай. Біжіть в іншу сторону. Там не залишайтесь, не треба бігти назад. Не панікуйте, все окей. Знімай з мене. Конус буде перекривати, перебігайте на іншу сторону. На іншу сторону перебігайте зараз. Перебігайте, тікайте звідти. Ластіку підніми, коли вона встане. Забирай. Юзайте поти, все ще можете юзайте. Треба злити боса тепер. Заведи його в край однієї сторони, щоб ця АОЄшка не вбила всіх. Ластіку підніміть.
Під ноги дивіться, під ноги дивіться, обережно. Юзайте всі свої сейви, кадешки, все юзайте. Не стійте по центру, вам треба зараз бігти на край. Не тримайте його ніколи по центру, завжди утилізуйте простір. Молодці. Біжіть, вибігайте, вибігайте, це ваншотить, вибігайте. Огірки ждіть, молодці. Єєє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